Так, ви готові? Я да. І я. Спеціаліст департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради. Нам можемо. Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий працює». Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. І сьогодні ми поговоримо про безпечну школу. Які привілегії надається програма і навіщо вона взагалі потрібна, нам сьогодні розкаже наш гість. Я вітаю прес-центрі «Відкритого» Артем Трапезніков, спеціаліст департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради. Що ж таке безпечна школа? Всі думають, що безпечна школа – це тільки турнікети, які стоять на вході до школи. Ми розуміємо, що зараз соціальні мережі – це більше знають про нас, ніж близькі родичі, батьки, дідусі та бабусі. Ми створили в Дніпрі безпечну школу. Безпечна школа – це єдиний освітній простір Дніпра, який корисний як для батьків і дітей, так само і для вчителів. І коли ми ходили в школу, не було ні турнікетів, ні карток, ні соціальних мереж, ні телебачення, нічого. І ми не знали про дітей нічого. Де вони гуляють, чим вони займаються, які в них оцінки і так далі. І простіше кажучи, це дозволить автоматизувати деякі процеси в роботі шкіл. Перше – це база електронних домашніх завдань і база електронних оцінок. Тобто батьки можуть подивитися оцінки в реальному часі, які є у їх дитини. Наприклад, ми можемо знати, що раніше викладали оцінки раз на місяць через бумажку, батькам давали успішність учня подивитися. Зараз такого не буде, зараз це можна подивитися буде онлайн. Друге, турнікети. Це дуже важлива частина. Турнікети зараз є в 38 школах. З 1 по 15 вересня ми встановлюємо турнікети ще 40 шкіл міста. І після цього до 2022 року будуть ці турнікети у кожній школі. Що це за турнікети? Коли дитина приходить до школи, вона прислоняє учнівський свій новий квиток. І батькам приходить смс-повідомлення: ваша дитина прийшла до школи. Коли дитина пішла зі школи, також вона прикладає до турнікету цю картку, і батькам приходить смс-повідомлення: ваша дитина пішла зі школи. Ці смс-повідомлення будуть приходити. Раніше вони приходили у нас тільки на пошту, та можливо було смс-повідомлення зробити за кошти. А зараз це буде Telegram і Viber безкоштовно. Для кожних учнів, батьків, які це захочуть бачити у своїх месенджерах. Але ми рекомендуємо, щоб всі батьки до цього підключилися. Питання як? Як зареєструватися та отримати цей новий учнівський? Також програма «Безпечна школа», в програмі є запровадження нового учнівського квитка. Новий учнівський квиток – це не квиток, який раніше друкувався на принтері у школі або на картонці писалося прізвище ім'я батькові та номер учнівського. Зараз це буде пластиковий учнівський, кожного учня буде своє фото, у кожного учня буде своє прізвище ім'я батька, у кожного учня буде свій порядковий номер, у кожного учня буде свій особистий кабінет, де будуть домашні завдання, де будуть опитування. Також ця програма корисне тим, що ми будемо проводити опитування між батьками та адміністрацією закладів та департаментом гуманітарної політики. Раніше це була стіна, і ми не знали, як батьки реагують на якісь зміни, що батьки хочуть змінити в освітньому просторі. А наприклад, ми хочемо дізнатися, чи влаштовує харчування у школі. Ми надсилаємо їм у месенджер, який вони сказали, Telegram або Viber, питання, чи влаштовує вас харчування у школі. Є дві відповіді – так або ні. Її батьки натискають. Якщо так, то це чудово, якщо ні, то ми повинні розібратися, що саме не так у харчуванні, та вирішити цю проблему. Далі. Найважливіше питання – це як зареєструватися на цьому сайті, як отримати взагалі учнівський квиток. Сайт dniprosmart.dp.ua. Ми заходимо, реєструємо, заповнюємо анкету батьків та заповнюємо анкету дитини. Туди потрібно внести
паспортні дані батьків для того, щоб ми паспортні дані, це не тільки паспортні, а взагалі документ, що підтверджує особу. Це може бути водійські права, це може бути посвідчення, це може паспорт бути. А для чого нам це потрібно? Нам ми повинні знати, що це дійсно, що ця людина дійсно родич з дитиною, яка навчається в школі. Ми не можемо давати інформацію про дитину третім особам або комусь, який не має в нього рідства. Всі дані зберігаються на серверах Дніпровської міської ради, тобто немає сенсу для паніки, і всі захищені відповідно до вимог закону України про захист персональних даних, інформацію. Плюс можна заповнити це електронну бумажну анкету. Ця бумажна анкета буде знаходитись у школі. Якщо немає можливості зробити онлайн або є якісь складнощі щодо заповнення, в анкеті є декілька питань. Питання стосовно відомості про склад сім'ї, це ті люди, які будуть до них відноситись, чи має дитина особливий статус. Це нам потрібно також, у якому освітньому закладі навчається, у який спосіб дитина добирається до закладу освіти, бо ці дані нам потрібні для того, щоб ми вирішили, що ми будемо робити далі з освітою. Нам потрібно нормалізувати ці процеси. І хочу сказати, що цей учнівський ще велика привілегія його – це безкоштовний проїзд в електротранспорті та знижка 25% в автобусах та маршрутних таксі. Ми знаємо, що наше місто Дніпро – перше місто, яке розробило взагалі безкоштовний проїзд для школярів. І перше місто взагалі, а навіть якщо студенти в інших містах їздять тільки з вересня по травень знижкою, то у нас учні їздять з вересня по вересень, тобто 365 днів. І влітку, і взимку, да, на канікулах немає обмежень. Діти можуть їздити безкоштовно у електротранспорті. Це трамваї, це метро, це тролейбуси. Та 25% знижки у маршрутних таксі. Так, з приводу того, хто може зареєструватися, це будь-який школяр будь-якого віку, будь-якого класу, як 11-класник, так і учень, там, першокласник. Зареєструватися сам учень не може, зареєструвати повинні батьки. Вони можуть сісти з дитиною і заповнити разом анкету. Зареєструватися повинен кожен учень міста Дніпра для того, щоб він отримав свій персоналізований учнівський квиток. Учнівський квиток – це як картка мешканця міста майбутньому буде працювати. Також є декілька модулів, які ми плануємо розробити. Це можливість оплачувати харчування у школах. Це дуже велика привілегія, але до того ми ще дійдемо, спочатку треба започаткувати. Деякі, вчора у нас була зустріч з директорами, директори кажуть, ой, навіщо це потрібно і так далі. Ми можемо зараз подивитися, що у 90-х і так далі роках, коли з'являлися мобільні телефони, теж люди казали, що мені краще піти до сусідки поговорити і їй сказати не через телефон. Я не знаю, що це за штука, як її працювати. Зараз люди навпаки не можуть без телефонів, і це є один із перших зв'язків, які є у людства. Наприклад, зараз ще одне питання, приклад, що картки банківські. Раніше казали, навіщо мені банківська картка, я не хочу розраховуватись з банківською карткою, мені воно не потрібно, зарплату давайте так, налічкою, конвертах і так далі. Зараз кожен охоче, і це дуже зручно, може підійти до каси, розплатитися байпасом, телефоном і піти. Також може зайти якийсь додаток у банківський додаток, розплатити комуналкою, розплатитися в інтернет-магазинах, онлайн і так далі. Це дуже корисно. І якщо ви кажете, що учнівські квитки, які електронні у нас будуть, що вони не мають ніякого сенсу, то давайте подивимося через час, коли вони нормалізуються, у нас будуть модулі, і батьки самі скажуть, давайте ще додати тоді функції, і щоб ці картки працювали наповну. Тобто я думаю, і всі думають, хто розробляв цю систему, що ця система буде працювати, і буде корисною для нашого Дніпра. І також інші міста будуть дивитися на нас і брати приклад і казати, ми хочемо теж таке розробити, підкажіть нам, будь ласка, як це зробити.
Ну, можливо, є якісь побоювання, якийсь страх, що дітям не буде подобатися такий контроль батьків, якщо раніше можна було приховати якусь невдалу свою оцінку або навіть прогуляти школу, то зараз це все буде підконтрольно, батьки будуть знати, що дитина приходить, уходить, і будуть бачити її успішність ось так ось дуже швидко в один клік. І, можливо, є страх того, що дітям саме це буде дітям, не подобатися. Так. Але я впевнена, що саме для молодших от класів це дійсно дуже зручно, тому що можна контролювати найменших. Так, я хочу сказати, що раніше, коли діти, наприклад, закінчився п'ятий урок, вони батькам казали, що у мене ще сьомий урок, пішли гуляли взимку на льод, пішли гуляли десь на стройках, і випадки були не дуже гарні. То дитина померла під льодом, то вона провалилась, то ще якісь проблеми. А так батьки будуть знати, що дитина вийшла зі школи, і вона через 20-30 хвилин, скільки вона повинна дійти додому, повинна бути вдома. Або вона повинна зателефонувати мамі або татові, сказати: мамо, тато, я, наприклад, зараз піду погуляю з друзями, і щоб батьки знали про цю інформацію. Так. І ця, якби, інформація з плеч директорів, що відповідальність, що дитина вийшла зі школи, вона, батьки повідомлені, все, директори несуть за них відповідальність. Тобто, ще раз, як я розумію, зареєструватися мають всі батьки з дітьми, але вже якісь додаткові функції – це вибірково, тобто там, або це буде на всіх розповсюджено? Перше розповсюджено на всіх – це ми будемо питати батьків про освітні послуги, друге – це безкоштовний проїзд, третє – це доступ до закладу. Як, на вашу думку, це змінить якість освіти в Дніпрі? Ми бачимо, що привілегій досить багато, але от масштабно… По-перше, це змінить так, що ми не будемо більше за парканом, за забором між батьками та адміністрацією закладу та департаментом. Бо ми розуміємо, що ми дізнаємось новини не від батьків, ми дізнаємось новини, які знаходяться у соціальних мережах Facebook, Instagram, Telegram, що їх щось не влаштовує. А так ми будемо знати одразу. Якщо вас щось не влаштовує, будь ласка, напишіть нам, ми будемо вирішувати питання. Не треба розголошувати це у соціальних мережах, робити з цим хаос і якісь новини, які гарячі новини підуть. Через 10-ї людину вже буде не ця новина вийшла, а буде не зрозуміло що. Ну і загалом зараз вже почалась реєстрація, так, і вона триватиме до якогось періоду, якийсь є срок, дедлайн, аби встигнути зареєструватися. Розпочалась реєстрація, ми пропонуємо, щоб батьки зареєструвалися як можна швидше, щоб ми видали як можна більшим учням цю картку. 15 вересня, з 15 по 20 вересня ми почнемо видавати картки. Реєструватися, звичайно, можна і в жовтні, і в листопаді, але ми прагнемо, щоб це зробили в вересні, щоб ми вже запустили на повну програму, і у кожного учня був цей квиток. А давайте ще раз так от анонсуємо, на який сайт заходити, де дивитися і так далі. Заходимо на сайт dniprosmart.tp.ua, заповнюємо онлайн-анкету. Там є інструкція, відеоінструкція від міського голови, відеоінструкція від директора департаменту. Також можна заповнити анкету у друкованому вигляді, підійти до класного керівника або директора закладу. Вам дадуть друковану анкету, ви можете її заповнити і здати до закладу. Я от, до речі, коли слухала, коли ви розповідали про привілегії, про те, як це все буде відбуватися, як я розумію, це було перейнято з практики якихось закордонних шкіл, чи це було там з практики інших міст, я не знаю, чи це впроваджено от у нас вперше? Хочемо сказати, що закордонних шкіл такого немає. Якщо б таке було, у нас би не було ніяких збоїв, ми мали змогу, як це напрацьовувати далі. Ця система, вона є турнікети, в принципі, і так далі, але от освітній простір, як з учнівським квитком, таких прикладів нема. І зараз ми запроваджуємо це вперше у Дніпрі, і будуть помилки, буде тяжко, але ми повинні з цим впоратись. Що ж, тоді я бажаю успіхів у впровадженні, бажаю, щоб наші батьки були уважними, усю інформацію ви почули, треба...
піклуватися про наше молоде покоління, про наших учнів, і привілегій досить багато. Про все це детальніше ви можете почитати на сайті, який нам озвучили. І що ж, реєструйтеся, слідкуйте за своїми дітьми. Ми вам бажаємо гарного початку навчального року. З вами був телеканал «Відкритий», Анна Кравчук. Не перемикайте!